Доброго вечора. На каналі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. Комунальні служби Хмельницького готові до зими. Каркас новорічної ялинки продовжують монтувати на Проскурівській обласного центру. Хмельницький художник-емельєр Іван Юрков готується до виставки в обласному художньому музеї. Комунальні служби обласного центру 100% готові до зими. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Подробиці далі в сюжеті. За словами очільника ЖКГ, два тижні тому більша частина техніки, з якою працює комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг, була переобладнана для очистки снігу та посипання соляно-піщаною сумішю. Нині завершені всі роботи з асфальтування, тож інша техніка також переобладнана до зими. Окрім того, в кожному комунальному підприємстві, яке обслуговує житло, тобто в колишніх ЖАКах, зараз у правлячих компаніях, є по дві, по три одиниці, і вони також повністю під те готові. За словами Василя Новачка, підприємство БРЕД повністю забезпечено соляно-піщаною сумішю. Комунальне підприємство БРЕД має запасу 6 тисяч піщано-соляної суміші. Окрім цього, ми цього року на 4 мільйони гривень закупили чистої солі для посипання центральних вулиць міста, для того, щоб було воно чистіше, не було того піску і перемішано зі снігом, щоб воно було виглядало охайніше. Начальник управління ЖКГ каже, що професія двірника нині затребувана і в місті є вакансії. Однак нині готовність та укомплектованість персоналу така ж, як минулого року. Що ж стосується ОСББ, то вони можуть орендувати техніку для прибирання, якщо цього потребують. Є можливість оренди, є можливість підписання договору як з управляючими компаніями, так і з КП БРЕДом, але прибирання тих територій відбувається після очищення своїх основних територій. Окрім того, у нас є у місті багато приватної техніки. Начальник дільниці по утриманню міської вуличної дорожньої мережі КП БРЕД Володимир Шваєнко відповідальний за зимове утримання техніки та посипку доріг міста. За його словами, уся техніка, яка на балансі підприємства, пройшла ремонт і повністю готова до роботи. Кількість зимової техніки буде десь 31 одиниця, яка буде працювати взимку. З них 5 грейдерів, 13 машин, які посипають дороги, очищають. Ну і відповідно трактори зі щітками і з відвалами, які будуть чистити дороги, тротуари і майдан. Суміш піщано-соляна залишилася з минулої зими, так як зима була середньої складності, близько 7 тисяч тонн. І закуплено на сьогоднішню, на цю зиму, 2,5 тисячі солі для посипки доріг в центральній частині міста, там де багато бордюрів, тротуарів, для того, щоб зменшити витрати потім на весняну очистку після зими міста. Володимир Шваєнко розповідає, у кожного водія є свій першочерговий маршрут, який він обслуговує. І транспорт виїжджатиме при зимових опитах туди двічі. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Перший сніг на Хмельниччині синоптики прогнозують 18-19 листопада, повідомила завідувач сектору метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, сніговий покрив, якщо й утвориться, буде невисоким. 18-19 переміщення циклону з півночі будуть супроводжуватись опадом у вигляді снігу та мокрого снігу. І за рахунок того, що вночі температура 18 числа ми очікуємо десь близько 1-6 градусів морозу, опади можуть трошки покрити землю, але опади будуть незначні. Основні опади це перейдуть на 19 ніч і день. Там буде сніг, мокрий сніг. І температура близько нуля, від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Різдвяний ярмарок в обласному центрі розташують неподалік кінотеатру імені Тараса Шевченка, розповідає заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, раніше ярмаркували біля дитячого світу, локацію змінили в минулому році. Зараз монтують каркас цьогорічної ялинки. Подробиці в сюжеті Вікторії Зелінської. Це вулиця Проскурівська. Неподалік кінотеатру імені Тараса Шевченка тривають підготовчі роботи до різдвяного ярмарку, який офіційно відкриють 1 грудня. Висота ялинки така ж, як і минулоріч – 18 метрів, розповідає начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Наразі продовжують монтувати каркас новорічної ялинки. Насамперед, перша родинка в тому, що ми в цьому році розпочинаємо раніше сам різдвяний ярмарок. Ми розпочинаємо 1 грудня, щоб людей більше наситилися святковою атмосферою.
Крім того, в рамках святкової програми передбачено таке цікаве дзеркальне шоу. Цього року встановлять будиночки, у яких продаватимуть новорічно-різдвяні товари. Ядки представлять в єдиному архетипі. Це буде поєднання культурної програми, що пов'язана з великою кількістю дат, які будуть до святкування. Тобто це і відкриття ярмарку, і День Андрія, і це День Святого Миколая, і католицьке православне Різдво, Новий рік. Тобто це такий набір свят, де буде безпосередньо до кожної з цих дат культурна програма, і так само це поєднання з культурою торгівельної програми. Житель Хмельницького Геннадій Медяник каже, чекає відкриття різдвяного ярмарку, щоб прийти сюди з дружиною та придбати їй подарунок. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Дарунок Бога. З такою назвою у Хмельницькій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відкрилася виставка світлин, присвячена Грузії. Про це повідомив один із її авторів, харківський фотохудожник Володимир Оглоблін. За його словами, це спільна виставка з його колегою, фотохудожницею Оленою Довженко. Митці представили 76 світлин, відзнятих у гірських районах Грузії. Тетяна Ворожцова продовжує тему. Портрет цієї грузинки – найулюбленіша робота харківського фотографа Олени Довженко. Вона каже, найбільше в Грузії її вразили люди. Це дуже старенька жінка. Вона разом зі своїм внуком, зі своєю родиною, вони організували в самому високогірному поселенні Європи у Жгулі музей етнографічний. І там вона грає на музикальних інструментах, розповідає історію краю, показує деякі з ремесел. І ось ця людина мене вразила більш за все. І я зробила дуже гарний, я вважаю, портрет її. Це моя її улюблена світлина на цій виставці. Харківські фотографи Олег Оглоблін і Олена Довженко представили у експозиції роботи, які, на їх думку, мають подарувати хмельничанам нову Грузію. Два роки тому я вже був в цьому місці, і мені дуже сподобалася глядач, дуже сподобалася така атмосфера, в якій захотіли ще розкрити цю дивовижну країну Грузію. Всі вони відносяться до таких гірських регіонів Грузії, як Сванетія, Тошетія і Степанцмінда з величним Казбегом. Це подорожі, які відбувалися протягом всіх 4 сезонів. Це була і зима, і літо, і яскрава осінь золота, і весна. І все це ми намагалися відобразити в наших світлинах. Світлини у кольори і чорнобілі, гірські пейзажі і дитячі портрети. Катерина Лисенко каже, на виставку завітала, тому що працює у грузинському закладі харчування. Хоче більше дізнатися про Грузію. Найбільше сподобалися дітки, такі щирі очі, дуже гарні краєвиди гір, чисте небо. Чистота якась така недоторканність. Найбільше це сподобалось. Мені здається, що от дарунок Бога – це не тільки та земля, так? От це дарунок Бога грузинам, а це дарунок Бога нам, хмельничанам, тому що ми маємо можливість це спостерігати. І дарунок Бога оцьому художнику, який вміє це побачити, вміє побачити і нам передати оцю красу. За словами хмельницького фотографа Сергія Аніськова, роботи харківської школи відрізняються особливим стилем. Круто, харківська школа завжди була харківська, вона різнилася. Показали красу тої країни, що є Грузія. Чудово, я рекомендую відвідати, тут є на що подивитися. Переглянути виставку харківських фотографів можна до 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Хмельницький художник-емальєр Іван Юрков готується до виставки в обласному художньому музеї. Цього разу експозицію складуть оздоблені емалями шевченківські кобзарі та срібні жіночі прикраси самоцвітами. Виставка відкриється 7 грудня і до цього часу автор квапиться допрацювати кілька експонатів. Так виглядають оздоблені емалями кобзарі Тараса Шевченка. Це книги видань початку минулого століття, для яких художник виготовив шкіряні палітурки та оздобив їх портретами поета різних років його життя і картинами на теми його віршів. Читаючи вірші Кобзаря, я звідти брав таку тему
І видумував такі композиції, якраз, ну, коли він був в засланні, тут ті крепості, уявляв, як там. І отак такі композиції складав з його віршів, скажімо так. Кобзарів художник оздобив 44, усі експонуватиметься в художньому музеї. Та емальєр каже, роботу продовжує. Ще зроблю обов'язково 3, бо якби скільки Шевченко прожив, то так і я 47 хочу йому зробити таку пам'ять про нього, про Шевченка. Над кожною книгою художник працює тижнями, бо, каже, процес виготовлення емали трудоємний. Останній його етап – випікання робіт в печі, яка нагрівається до 900 градусів за Цельсієм. Це дійсно трудоємний процес, бо емалі, вони такі, може бути і невдачно, бо маю справу з вогнем, викладаєш так, порошком на мідь, перегородки. За словами художника, на оздоблення саме шевченківських кобзарів його наштовхнув випадок. Був такий випадок, коли я побачив заглянув книжку, валяється у парку Франка, де продають ті книжки, я її купив. За 5 гривень. Саме дешевша була книжка. Оформив її гарно. І вона стала вже книжка, вже ніхто під ноги не кине. Тільки у Шевченка можна знайти слова, як нам далі жити. Я так собі думаю. Ніхто так не сказав, як він. Я художник, що він і художник був. Ну, дуже суперою, так скажемо, як кажуть сьогодні. Бо якби він не був поетом, він був би світовим художником. Свої емалі художник виставляв у Києві і за кордоном. Коли Франція виставляв свою виставку, то вони були в захваті. До виставки в Хмельницькому художник готує не тільки кобзарів. Уперше він експонуватиме авторські срібні жіночі прикраси самоцвітами. Каміння різне, чароїд, бірюза, використані мушлі та окремо їхній перламутр. Саме зараз художник складає нову композицію. Це дійсно авторські роботи. Коли робиш якусь прикрасу, то вибирай спочатку каміння. Від каміння я вже відштовхуюся. Композиція. Ріжу камінь, обточую його, обробляю по формі, а потім вже прикрашаю той камінь сріблом. Для ювелірних прикрас художник використовує срібло. Срібло – лікувальний метал. Якщо взяти золото, ну це золото – це просто дорогий метал. Але він абсолютно нічого не дає для організму. А срібло – воно якби очищає. Готових робіт для майбутньої виставки, каже художник, уже є досить, але до 7 грудня він планує виготовити ще не одну. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наш випуск на цьому завершений. Всі, хто його готував, бажають вам гарних вихідних.